Вітаю, друзі! У цьому відео я хочу поділитися своїм багаторічним досвідом ловлі бджолиних роїв. Якщо ви тільки починаєте займатися бджільництвом або хочете збільшити свою пасіку практично безкоштовно, то це відео буде для вас корисним. Усе, про що я розповім, ґрунтується не на теорії, а на власних спостереженнях і практиці. За роки роїловства я випробував різні варіанти пасток, різні місця встановлення та різні способи їх спорядження. Сьогодні я розповім, що дійсно працює, а на що, на мою думку, не варто витрачати зайву увагу. Спочатку поговоримо про 4 речі, які багато пасічників вважають дуже важливими, хоча, як показує мій досвід, вони майже не впливають на те, чи зайде рій у пастку. Перше – порода дерева. За моїми спостереженнями, роям абсолютно байдуже, на якому дереві висить пастка. Я неодноразово ловив рої навіть на волоському горіхові. Тому не варто витрачати час на пошуки якихось особливих дерев. Друге – висота встановлення. Мої пастки однаково успішно працювали і на висоті близько 1 метра, і на висоті понад 5 метрів. Тому висота сама по собі не є вирішальним фактором. Третє – напрямок льотка. Я просто намагаюся, щоб льоток був відкритий у бік вільного простору, а не впирався в стовбур дерева. І четверте – вода. Часто можна почути, що пастка повинна бути біля водойми. Але мені відомий випадок, коли рій кілька років жив у дуплі тополі, а найближча вода була приблизно за 3 кілометри. Тому цей фактор я не вважаю визначальним. А тепер поговоримо про те, що дійсно впливає на успішність роїловства. Перше – об'єм пастки. Для себе я давно зробив висновок, що найкраще працюють пастки об'ємом від 40 до 60 літрів. Менші частіше заселяють невеликі рої, а занадто великі незручні в перевезенні. Друге – запах. Саме запах найчастіше приваблює бджіл-розвідниць. Основний аромат – це прополіс. Я натираю ним пастку зовні та всередині, а біля льотка використовую ще й свіжий прополіс. Додатково можна покласти кілька листочків м'яти, трохи свіжої марви після сонячної воскотопки або використати настоянку на плідних матках із додаванням ефірної олії лемонграсу. Третє – місце встановлення. Найкраще місце я знаходжу ще взимку, коли дерева без листя. Зазвичай це одинокі дерева, краї лісосмуг або дерева, які добре виділяються серед інших. Дуже важливо, щоб бджоли могли легко побачити пастку. Четверте – вільний підліт. Не потрібно ховати пастку глибоко в кроні дерева. Навпаки, якщо потрібно, краще обрізати кілька гілок, щоб розвідниці могли швидко знайти нове житло. П'яте – правильне спорядження пастки. Я використовую одну стару темну рамку суші з приємним запахом, бажано із залишками меду. Решту рамок комплектую вощиною. Такий спосіб показав найкращий результат. Шосте – тунель у льотку. Невеликий коридор довжиною приблизно 1,5–3 см захищає пастку від дощу та створює відчуття надійного житла для бджіл. Сьоме – час встановлення пасток. У моїй місцевості найкращий період – із 1 травня до 1 серпня. Саме тоді шанс упіймати здоровий рій найбільший. Також не забувайте, що пастка повинна висіти рівно, рамки мають бути добре закріплені, а перевіряти пастки бажано хоча б раз на тиждень. Під час кожної перевірки я оновлюю запах свіжим прополісом біля льотка. І ще один важливий момент. Не всі впіймані рої однакові. Іноді трапляються сім'ї з великою кількістю кліща вароа або іншими проблемами. Саме тому кожен новий рій потрібно уважно оглянути і за потреби провести відповідну обробку. Попри це, більшість упійманих роїв виявляються сильними, здоровими і чудово розвиваються. Саме тому роїловство залишається одним із найцікавіших і найефективніших способів розширення пасіки. Сподіваюся, що мій досвід стане вам у пригоді. Якщо відео було корисним, поставте вподобайку, підпишіться на канал і напишіть у коментарях, який найбільший рій вам вдалося впіймати.
Дякую за перегляд і бажаю кожному пасічнику успішного сезону та багато сильних роїв.